Одещина активно шукає іноземних інвесторів. Сьогодні очільник області Михаїл Саакашвілі зібрав у Києві велику донорську конференцію. Приїхало понад півсотні представників західних фінансових компаній та урядовці з Норвегії, Британії і США. Американський уряд та фонд «Східне партнерство», який фінансує Швейцарія, надали вже мільйон доларів для Одеського центру адміністративних послуг. Гроші підуть і на проект автоматизованого митного терміналу, який уже затвердив президент. Аби виключити корупційні схеми, митницю в Одесі будуватимуть за аналогом грузинської. Людей замінять комп'ютерами. Нині найпривабливіші галузі для іноземних інвесторів – це сільське господарство Одещини, порти і, насамперед, транспортна інфраструктура, зокрема, стратегічна траса Одеса-Рені. Нам потрібні зараз дороги, і дорога до Румунії. Нам потрібно зараз так біля 400 мільйонів для Одеса-Рені. Так було, нам потрібні гроші для цього центру адміністративних послуг. Ми можемо гарантувати, що цьому разу ці гроші нікому не дається красти. І це вже, і вони нам вірять. Ми профінансували проект контейнерного терміналу з німецької компанії Hamburg Port Consultants. Смотримо ще на кілька інших проєктів. Ми сподіваємося, що, може бути, Одеса стане такою, як би, лабораторією, на якій будуть отигруватися реформи.